Доброго дня. Ми – родина переселенців з міста Запоріжжя. Коли 24 лютого ми мирно спали в своїх ліжечках, до нас прийшла велика біда. Російський агресор напав на нашу країну. Це було дуже страшно. Вибухи з усіх сторін. В березні місяці я зібрала дітей, і ми вирішили виїхати до більш безпечного місця, до Одеської області. У мене двоє діток – Антошка, 10 років, і Трофімка, йому 3 рочки. Ще так страшно ніколи не було. Коли твої діти граються, над ними летять ракети, ти не знаєш, в яку сторону бігти, чи в укриття, чи до себе пригорнути. Зараз ми так і проживаємо в Одеській області. Орендуємо будиночок в селі. І тут важко, потрібні і дрова, і для обігріву до будинку, і газ, щоб готувати кухню, їсти. Дитина навчається онлайн, потрібен хоч якийсь гаджет для навчання. Я працювати не можу, так як дітей нема з ким оставити. Дитсадок не працює. Вірю в нашу перемогу, і все буде Україна. Дякую вам за підтримку.